Розтоплювали. Ну, м'ясо, говорила, настільки було збережено, вони, правда, самі боялися його вживати, науковці ці, але собак харчували, було все нормально. Чи знаєте ви, який експонат є родзинкою Тернопільського обласного краєзнавчого музею? Секрети деяких експонатів розкриваємо у сюжеті. В обласному краєзнавчому музеї найбільше зібрання пам'яток і матеріалів з природи, історії, етнографії і побуту Тернопільщини. Цікаво, що ж є родзинкою музею? Запитуємо у працівників. Якраз родзинкою нашої експозиції є мамонт. От кістяк мамонта ви можете побачити зараз. Він вас зустрічає, як тільки ви потрапляєте в нашу експозицію. Мамонти жили в антропогеновий період. Це були ось такі велетенські тварини. Кістки цієї тварини було знайдено по всій території нашої області. Мамонт був одним із найперших експонатів музею. Він і зараз приваблює відвідувачів. Кістяк мамонта в нашій експозиції з'явився у 82-му році. Саме тоді було відкрито наш музей, зокрема експозицію нашого музею. Він приблизно на 60-70% складається з справжніх кісток. І він був змонтований, зроблений науковцями, із палеонтологами із Києва. Це дуже клопітка робота була, і щоб зробити його і домонтувати штучними кістками, це приблизно, якщо привезти грошовий еквівалент, коштувало кілька тисяч доларів, якщо привезти на даний час. Особливістю скелета мамонта є бивні. Їх вага сягала близько 150 кілограмів, а довжина – до 2 метрів. Як я вже говорила, мамонти жили в антропогеновий період, їх було досить-досить багато. І якщо брати наші шароти, то в нас клімат був трошки тепліший, мамонти, які жили в нас, мали трошки меншу шерсть, десь 30-40 см. Якщо брати північні райони, якщо просуватися на північ, там мали густу і довгу шерсть до 80 см. І так само, відповідно до широт, мамонти були різних розмірів. Ну, деякі науковці говорять, що взагалі, якщо брати екватор, Африку, розумієте, то там були дуже маленькі мамонти. У дорослі особи не сягали близько 1,5 метра. Дуже-дуже маленькі, невеликі. Існує кілька версій зникнення цих тварин. Якраз той період, коли проживали мамонти, пролітала дуже велика комета, і вона врізалася, і був настільки потужний вибух, що все живе зникло з лиця землі, і відповідно це стосується мамонта. Що вони так само зникли. Якщо брати іншу версію, другі науковці дотримуються версії, що людина знищила. Тому що якраз мамонти були великі тварини і були легко доступні для людей, і люди їх знищили, тому що їм треба було їсти. Потрібні були шкіра для одягу та для житла, а так само кістки, з яких робили житло. Щоб зробити велетенське житло, великий намет, яких жили первісні люди, треба було не один десяток мамонтів вбити, щоб з них змонтувати велике житло. А кістки різноманітні брали. З них виготовляли знаряддя праці. Ще інша версія, що змінилися фізико-географічні умови. У відділі природи є ще багато цікавих, незвичних експонатів, знайдених на теренах Тернопільщини. А вже завтра у файному ранку покажемо вам особливий експонат з відділу стародавньої історії. Не пропустіть!